От ми зараз призиваємо усе населення тестуватися 90-90-90. Чому люди цього не роблять? Саме тому, що вони знають, яке відношення у суспільстві до ВІЛ-позитивних людей. Вони не мають змоги отримати медичне лікування. Зачасту їм відмовляють лікарі. Вони стають ізгоями. Люди не хочуть знати свій ВІЛ-статус, тому що дивляться, як відноситься суспільство до людей з цим захворюванням. І не хочуть увійти у цю когорту, розумієте? Вони краще закриють очі на цю проблему. Я ВІЛ-інфікована з 98-го року, можна сказати, 20 років. За цей час я неодноразово стикалась з тим, що були порушені мої права як ВІЛ-позитивної людини. Це стосується і того, що коли я зверталась до медичних закладів, мені було відмовлено в ту ж минуту, як я сказала про свій ВІЛ-статус. Остання така історія була влітку, коли я звернулася до сучасного центру флебології, пройшла обстеження, лікар мені призначив операцію. І коли я сказала про свій ВІЛ-статус, він сказав: коли скінчите своє лікування, можете до нас звернутися, ми вас прооперуємо. А так, ідіть до інституту Шалімова. Тобто це була така м'яка відмова, але ж хотілося б, щоб всі медичні заклади були до нас толерантні. Я консультую людей, теж з ВІЛ-статусом, і дуже часто чую від них, що досі роботодавці просять у них довідку про ВІЛ-статус. Ніхто не просить довідку, наприклад, про вірус герпесу. Це теж хронічне інфекційне захворювання. Ми, позитивні жінки, стикаємось з проблемами домашнього насильства. У 2017 році від рук домашніх насильників загинула 601 жінка. Дуже часто поліцейські вважають, що домашнє насильство – це тільки фізичне. Але це і психологічне, і економічне, і сексуальне насильство. Тому що дуже часто, коли, наприклад, жінка дізнається про свій ВІЛ-статус і каже про це своєму чоловікові або своїм рідним, то це вже починається психологічне насильство, тиск. Тому ми б дуже хотіли, щоб заборонний припис, який видає поліція на 10 діб, діяв не тільки на папері. Нам хотілося б, щоб мобільні бригади з попередження домашнього насильства працювали цілодобово, у вихідні дні, вночі, коли саме і відбувається насильство, а не офісний графік роботи, і жінки вже не можуть туди зателефонувати. Ми б хотіли, щоб шелтери, притулки, де жінки б могли отримати захист, перебути там самі з дітьми, вони були у всіх регіонах України, у всіх містах, особливо у сільській місцевості. Щоб не треба було якихось додаткових оформлень. Тут не можна гаяти час. Якщо жінка в біді, якщо вона разом з дітьми опинилась на вулиці, в неї повинен бути дах над головою. А далі вже будуть розбирати спеціалісти, що можна вдіяти в тій чи іншій ситуації. Жінки мають свої права, і вони повинні про це знати.